У четвертому класі Шевченківської школи навчається донька Тетяни. Жінка розповідає, 3 роки дистанційного навчання погано впливають на ефективність здобуття знань. Вже близько 3 років триває дистанційне навчання, яке негативно відображається на психологічному розвитку наших дітей, на якості освіти. Дуже. Коли я піду вже до школи, мамо, давай, пішли, будемо вчитися, Світлана Миколаївна, я спілкуватися з однолітками, це взагалі мрія. У квітні 2022 року внаслідок обстрілів з боку російських військ будівля школи зазнала руйнувань. Снаряди пошкодили дах школи, навчальні класи на 2-му поверсі та кабінети на 1-му, говорить директорка Ольга Ясенко. Пошкоджень школа зазнала, мабуть, від початку квітня, вже коли розпочалися ось активні бойові дії на території нашого села, зразу ж школа зазнала пошкоджень. Було прильотів декілька на території школи. Прильот був у сам кабінет біології на 2-му поверсі. Зараз у нас розпочали відновлювати дах школи, це тільки початок, і зразу вікна, паралельно вставляють вікна у школі. Потім планується також підвал на 120 учнів, тобто захисне укриття. Ремонтні роботи коштуватимуть понад 7 мільйонів гривень, говорить голова громади Олег Пилипенко. У нас виготовлені за кошти місцевого бюджету повністю проєктно-кошторисна документація по капітальному ремонту даху. Тут буде новий дах. І самі ремонтні роботи проводяться за кошти приватного інвестора. Всього роботи будуть проведені на суму більше 7 мільйонів. Також будуть встановлені вікна. Вікна були закуплені майже на 2 мільйони гривень за залишки освітньої субвенції в кінці минулого року. І також ми за кошти місцевого бюджету фінансуватимемо встановлення цих вікон. Наступним етапом будуть ремонтні роботи у підвалі для безпеки дітей під час повітряної тривоги, а також у навчальних кабінетах, говорить Олег Пилипенко. За словами голови, Шевченківський ліцей – найдороговартісний об'єкт у громаді. Початок офлайн-навчання планується по завершенню усіх ремонтних робіт. Єлизавета Кротик, Суспільне новини, Миколаївщина.